воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами знов програма ТБУ «Топ-блогери України» і я її ведучий Тарік Назалешко. Сьогодні у мене в гостях людина, яку я завжди радий бачити, це пацифіст, журналіст, ведучий, блогер Руслан Кацаба. Доброго дня. Я взагалі-то хотів би підправити, що слово пацифізм, хоч ніби це з латини означає мир, але мені подобається більше миролюбець. Тобто пацифік – мир, миролюбець. Я люблю мир і я не приймаю військове вирішення економічних проблем. Ну, ви от зараз кажете, що ви миролюбець, але є люди, деякі люди, які вважають трохи інакше. До чого я хочу, до чого я веду взагалі? От дивіться, 30 січня вийшла така публікація «Детектор Медіа», де пишуть про те, що висновок Незалежної медійної ради щодо передачі «Я так думаю» в ефірі телеканалу News One. І ви розумієте, що це стосовно вас. От. І вони кажуть, що ви навпаки людина, яка використовує ворожнечу мову. Як ви до цього ставитесь? І взагалі, що на вашу думку, от ворожнеча мова? Просто я хотів би порівняти, тому що я ту статтю перечитав. От, і я хотів би порівняти розуміння з вашого боку, що таке ворожнеча мова, і порівняти з тим, що нам представляють. Ну, бачите, воно все йде класично за Оруелом. Тобто, пам'ятаєте, як колгосп тварин, його книжці знамениті. Війна – це мир, мир – це війна, міністерство брехні – міністерство правди. Тобто, у нас все йде класика згідно Оруела. І я би сказав, що мова ворожнечі, взагалі, це абсурд, абсурдистика. Коли мені, миролюбцю, людина, яка завжди закликала, що не треба війни, давайте домовлятися, давайте примирятися, гинуть люди, не можна цинічно, коли заробляють бариги ті всі олігархи на горі, на крові, на цих всіх нещасних людях, які зараз шостий рік поспіль у підвалах сидять в Донбасі, ну, в мене зі індустріальній частині Донецької та Луганської областей. І воно, звісно, класично мене пробують залякати. Так, дійсно, це національна, ні, незалежна медіарада. Я не знаю, від кого вона незалежна. Знаєте, як той незалежний каже, що такий, від чого говорить неуловімий, каже, та бо він нікому не потрібен. Він, да. Хто її обирав? Для чого вона взагалі створена? Що це за новітня інквізиція? Я вважаю в цьому не просто абсурд. Я вважаю в цьому великий приціл влади, яка прикриваючись, знов ж таки, як і попередня влада, попередній президент, попередній склад Верховної Ради, прикриваючись буцімто війною, що там Путін нападе, вони пробують згорнути демократію, щоб їх ніхто не критикував, щоб їх весь час хвалили, і щоб таке шоу, знаєте, як 95-й квартал був і під куполом Верховної Ради, і на Банковій в офісі президента. І це серйозна проблема для виклик. Для всіх журналістів, тому що вчорашнє засідання цієї незалежної медіа-ради, я не знаю, там очолювано Тарасом Шевченком, сподіваюся, не Тарасом Григоровичем Шевченком, якийсь однофамілець, але якщо це засідання і той вердикт, де мене обвинувачують в мові, в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі і те, що я використовую мову ненависті в своїй абсолютно суб'єктивній програмі, я так думаю. Я користуюся конституційним правом на оціночні судження, на критику влади. Ці статті теж приводять, що людина по конституції має право на висловлення своєї думки. От. І дуже цікаво було те, що вони пишуть про те, що ви не дуже там, про деяку частину людей відкликаєтесь. Ну, говорите, що це їх дії привели до того, що ми зараз маємо, скажімо так, проблеми, проблемні території. Хотів би зрозуміти, просто я пам'ятаю, що декілька років тому був такий, і він навіть є, навіть працює, і дуже непогано працює, Буткевич, який сказав, що треба знищити 1,5 мільйона людей на Донбасі для того, щоб вирішити, щоб в Україні все було добре. Ви приблизно те ж саме, мабуть, щось сказали, да? Ні-ні, справа тім, що я пам'ятаю Максима Буткевича, і він такий класичний розжигатель російської мови, тобто розпалювач ненависті. Так само мій колега і колишній такий приятель Остап Дроздов такою дурністикою займається.
Я абсолютно миролюбний чоловік, але він зрозумів, що на цьому можна зловити хайп. Оця Яніна, ця Соколова. А крім хайпу, там ще й гроші якісь є до цього, я чи ні? Не чи, можна чи за гроші це говорити. Дай ну, ситуацію, коли вони сказали, коли частина наших колег-журналістів побачили, що на хайпі можна стати навіть народними депутатами, тобто лідерами громадської думки, які мають закон, право законодавчої ініціативи, то чому би, для, коли людина, наприклад, має там серйозні прогалини там, в моралі, в інтелекті, чому би не скористатися і не попробувати на хайпі виїхати? Це ж набагато легше. Це так само, знаєте, як ми не можемо конкурувати, наприклад, з жовтими каналами, бульварною пресою. Бо тому що людей, які цікавляться, скажімо, жовтизною, більше. І ніхто не буде дивитися, ну там багато людей не буде дивитися розважливу статтю, читати статтю розважливу, де є різні точки зору, дивитися програму, де є експерти, і людина об'єктивну думку рідко яка хоче складати. Переважно люди вони хочуть мати, щоб їм розжовану вкласти інформацію, і знаєте, як з зомбоящика. Шокуюча була інформація ця. Ну так, хайп такий. А може взагалі тоді варто, ну ми йдемо таким чином, тобто потребує суспільство якогось жорсткого контенту, і ми його надаємо, тому що ми біжимо за його потребами. А, мабуть, треба нам нав'язувати вже людям якусь більш таку конструктивну позицію. Вона, може, не буде такою розважальною, не буде такою, скажімо так, хайповою, але виховувати людей. Ну, ви знаєте, є два визначення, наприклад, політика і політикана. Перше визначення, що політик використовує примирення, політикан використовує те, що роз'єднує людей. І друге – це політик веде за собою, а політикан підлаштовується на основну масу. А, на жаль, основна маса, вона крути не крути. Я не політик, тому я можу сказати правду. Основна маса – це є сіра, зазомбована маса, яка може проголосувати, керуючись, перепрошую, якийсь дешевим бікбордом, сітілайтом, продавши свій голос за 500 гривень, за кілька кілограм гречки, розумієте? І потім же ж та сама людина буде обурюватися, як же ж так, ми були такі зачаровані, чого ж ми зараз такі розчаровані? Розумієте, сіра маса загалом, вона, на жаль, її треба підтягувати. Але політик, він думає, це ж довго. І перетвориться таким чином на політикана. Давай краще я підлаштуюся під їхні низькі смаки. Тобто простіше, ну, такий шлях більш швидкий до своєї мети, щоб її досягнути. Власне, так простіше доводити. Я теж хотів би на цьому наголосити. Це є класичний, відрізняється. Так само ми журналісти. Одні підлаштовуємося, і ми спеціально примітивізуємо теми, типу занадто рожовуємо, а інші пробуємо, давайте, тягніться, читайте більше, вивчайте різні точки зору, не вірте навіть мені, ви складайте свою об'єктивну точку зору з різних суб'єктивних. Оце і є справжня мета журналіста. Це тоді вже, якби, кредо, це покликання. А коли просто, як знаєте, редактор, особливо якогось олігарха, вкладе рожовану інформацію пропагандистського штибу через суфлер в голову, то це не журналістика, це прес-служба якогось олігарха або піар-служба, ну, назвемо так. Це не можна журналістика, особливо, коли критична ситуація, ну, наприклад, війна. Це критична ситуація. Це критична ситуація. В нас стандарти об'єктивної журналістики навчають. Вони нам наголошують, що в таких ситуаціях, коли тим більше збройний конфлікт, коли вбивають людей, обов'язково треба подавати дві точки зору. Обох конфліктуючих сторін. Інакше, коли подаєш одну точку зору, це називається пропаганда. Це за Геббельсом все. І, на жаль, телеканали, більшість телеканалів, на жаль, вони не пройшли цього випробування. Більше того, ви ж знаєте, коли я захотів тільки виступити суб'єктивно, але як керуючись досвідом своїм досвідом військового кореспондента, який був акредитований по обидві сторони конфліктуючі. Я був і в ЛНР акредитований, так звані ЛНР, і я був акредитований з боку української, а тоді ще було називати не ООС, а АТО. Я не міг тоді промовчати в тій ситуації, коли я знімав людей, я їм дивився в очі. Я знав, що їх швидше всього, що вб'ють. А якщо не вб'ють, то вони потім без соціальної адаптації з посттравматичним синдромом стануть або наркоманами, або алкоголіками, або взагалі злочинцями, кримінальними, убивцями.
Що, до речі, підтвердило. Тоді ще пам'ятаєте моє відеозвернення? Я дуже пам'ятаю ваше відеозвернення. Взагалі, я хотів би зараз, щоб ми на секундочку прервалися і показати нашим телеглядачам, як це було 5 років тому. 5 років. Це ТВУ! Топ-блогери України. Стосовно того, що я хотів звернутися, от, з того, що зараз твориться на Сході. Я повідомляю про вселюдну. Ну, це, звичайно, Порошенку цього не треба, та він не буде це бачити. Але я так, щоб, користуючись своєю такою популярністю, хочу повідомити, що прошу навіть мені не присилати повістку на мобілізацію, в зв'язку з тим, що там є четверта чи п'ята хвиля, яка там мобілізації, бо тому що я зразу кажу, я чітко знаю про ту статтю, я чітко знаю, що мобілізація оголошується, коли введений військовий стан. Я попереджаю всіх, що і мені простіше, а там, здається, від 2 до 5 років кримінальне покарання відсидіти в тюрмі, ніж я буду йти зараз на громадянську війну, вбивати чи сприяти вбивству своїх співвітчизників, які живуть на Сході, і навіть якщо вони по-інакшому думають, і навіть якщо вони вважають вже, що київська влада не гідна того, щоб там їй підкорятися, то не жаль то, що мене там будуть знову називати, що я там шпигун, пособник Путіна, що я граю на руку Путіна. Я все одно всім скажу, всіх там, де чують, я відмовляюся від мобілізації, всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації, бо тому що це пекло, цей жах, це жахіття треба зупинити. Неможливо, коли в 21 столітті люди вбивають людей тільки через те, що вони хочуть жити окремо. Тут немає табу. І так, це 5 років. Після цього відео у вас, м'яко кажучи, почалися проблеми. Проблеми, ви перетворилися одразу від людини, яка була, скажімо так, на Майдані, на яку спостерігала велика частина людей, і тамошня влада сподівалася, що ви свій чувак, як то кажуть, да? Але після цього відео все дуже швидко перевернулося, і 5 років пройшло. Що змінилося? Просто я до чого веду? Зараз нова влада прийшла, і деякі люди кажуть, що нічого не змінилося. А в принципі, ми ж бачимо, що Пашинський вийшов з тюрми, ну, тобто з СІЗО, Гримчака випустили теж. І я так сподіваюся, що у вас, в принципі, це все вже вирішилось, і ви, як спокійна, вільна людина, можете займатися журналістською діяльністю. Це знаєте, так? Бачите, пане Тарасе, ви дуже делікатний чоловік, видно так, в житті, характер. Я, до речі, теж по натурі добряк. Але я зараз скажу гостро, власне, суб'єктивно, бо тому що ви мене закликали не як телеведучого, який мусить збалансовано подавати річ, а власне як блогера. Так от я вам скажу, отак на камеру скажу. Це жахіття, яке почалося 5 років тому, воно і зараз триває. Не приведи, Господи, ні вам, пане Тарасе, ні будь-кому з глядачів, зрозуміти, що таке обшук, коли в однокімнатну квартиру 12 чоловік, все перетрушують, коли дітей малесеньких, переляканих, не випускають навіть до туалету, коли в дитини забирають планшет, який їй перед тим подарували, коли суддя не дає можливості там телевізор в камеру. І взагалі, і коли це не приведи Господи мати це відчуття, коли ти там в тюрмі ж нічого не відбувається, я сидів в одиночній камері, і ти коли от лягаєш, а там чи день, чи ніч, все байдуже. І ти лягаєш і думаєш, та добре, що живий. А потім, коли дізнався, що прокуратура вимагає для мене 13 років в'язниці, я думаю, йолки-палки, з одного боку, ніби як християнин, як миролюбець-пацифіст, як патріот, я поступив ніби правильно. Тому що я сказав правду про війну і закликав. А з іншого боку, як мужик, як мужчина, як годівник сім'ї, діти мордуються, мама, дружина. Ну ви розумієте, яке це жахіття, пекло для моєї сім'ї було. І воно продовжується. 2 тижні тому по третьому разу почали переглядати мою справу. По третьому. Ви ж знаєте, я 524 дні відсидів в тюрмі, і потім мене виправдали. Унікальний випадок, коли прокуратура вимагала 13 років, а мене виправдали. Такого не було в історії українського судочинства.
І потім, через рік, через того, ну, про політичних трупів не буду говорити, але то такий генплохолов без освіти. Розумієте, за Юлу я говорю. То ви розумієте, коли той генплохолов через рік поновив через Вищий суд касаційне провадження, яке відмінило мої оправдальні, оправдальну ухвалу апеляційного, Івано-Франківського апеляційного суду, зараз це все жахіття. Більше того, я не хочу перетягувати на себе, хоч це якби ви мене запросили в гості. Дивіться, з Василем Муравицьким. Вчора було з Тимофієм Нагорним. Одним словом, всі кримінальні справи, вони не закриваються. Вони просто відтерміновуються. Таке ще, що влада готується знову нас їх репресувати, але поки вона ще на підйомі, поки в неї рейтинг ще не впав, вони думають, ну, тримаємо це в запасі. Потримати на ланцюзі такому. Так, ви розумієте, в чому проблема? Це ж я, прослушка, наружка, на мені маячок стоїть весь час, коли перетинає кордон, вічно треба пояснювати, що я не продавати Україну їду, що я патріот України більше, як вони. Ті гебешники, чи як вони, гебнюки їх називає, і слово гебе, госбезопасне. Ці гебнюки, вони ж реальні зрадники. От вони реальні зрадники. Бо тому що вони, мало того, що вони тільки бізнесом займаються на роботі, по-друге, вони от, тих шпигунів не шукають. Вони шпигунів роблять мене, там, Діму Васильця, там, ну, Васю Моровицького, Кирила Вишинського. Абсурдистика в цьому. І, власне, повертаюся до того відеозвернення. Знаєте, от ви його послухали, відеозвернення. Абсолютно нічого не змінилося. Зараз так само сотні людей сидять до сих пір в в'язниці, невиправдані. Так само стараються порушувати кримінальні справи. А, як ви кажете, ну, давайте так, по економічних злочинах, там, як було Гремчака, ви ж розумієте, економічні злочини – це люди, так сталося, український політикум сформований таким чином, що вони йдуть в владу, щоб красти. Не так, скажімо, як в цивілізованих країнах, щоб себе реалізувати, якісь там реформи. Чому зразу іде красти? Просто відробити ті гроші, які вони втратили для того, щоб… Ну, це називається того, вкрасти з народної, наші народні гроші, тобто з бюджету, бо бюджет – це наші народні гроші. І тому вони, ну, Гремчак, це смішна сума для рівня органів центральної виконавчої влади. Там 1 100 000 він доларів вимагав. Це, дійсно, дуже смішна ну, сума. Ну, дивіться, ну там же ж он вчора там якогось там шофон держмайна, що йому пропонували за одне тільки призначення 5 мільйонів доларів. Показували відео, що він показує 5 мільйонів, ти перепитуєш ще. Що 5 мільйонів доларів? Так, 5 мільйонів доларів за одне призначення. Тобто це шалені гроші, вони їх потім відбивають, вони на, потім на тих мільйонах вкладених хабарі, підкупом чиновників цих всіх міністрів, вони роблять мільярдні статки собі заробляють олігархи. Це так є. Але, тобто я за те, щоб, можливо, декриміналізувати, він під домашнім арештом, там нікого він не вбив, нехай там дає свідчення, все одно ви розумієте, що нікого не посадять. Так само, але в ситуації з Пашинським, де відвертий кримінал, де неправомірне застосування зброї, бойової зброї, нарізної зброї, пістолета, нехай навіть нагородного, показові пускають. Тим більше, ви розумієте, Зеленський ж прийшов на хвилі не просто, що ненавиділи Порошенка. Він прийшов на хвилі миролюбства, що треба зупинити будь-яким чином війну. І він прийшов на хвилі, пригадайте, такий в форматі 95-го кварталу, весна прийде, саджати будемо. Коли саджатимете петрушку? Постійно треба звернути увагу, що який саме рік, як, весна якого року, ніхто це не уточнював. Так що це може бути 2020-й. Ну і не уточнювали, що саджати, можливо, будемо на більш хлібні такі посаду. Місця. Так, на так, вищі так, посади. Ну. Ну, це ми можемо з вами постібатися, але реально, ви розумієте, ну, єдине, що мене що можуть в будь-який момент зараз арештувати. І оті всі рішення, оці всі... То, що ви наводили, що з цієї помийки детектор медіа, це рішення якоїсь незалежної медіаради. Що за незалежна? Хто їх обирав? Хто ці люди? Що це за Тарас Шевченко? Від кого вони не залежать? Ви розумієте? Взагалі, я, наприклад, от зараз, що Міністерство культури, ну, розумієш, це оксюморон, тому що Міністерство культури, це означає, що державне управління культури. А як можна культурою управляти, от ви як блогер, але крім того ви репер. Як можна репером управляти? Ну, я не уявляю, бо це навпаки. Культура – це якби виклик такий офіціозу, ну, заскорузлості, так? Це на цьому і реперство, і рокери, на цьому все будувалося. Рок-музика і тому подібне. Свого часу навіть був і там гітарний навіть шансон, це теж був опір тодішній системі, так?
І коли міністр культури, ну нехай так його називають, це Оксюморон, це якась фігня. Коли цей міністр культури, два закони, причому я хочу зауважити, всі зараз обговорюють закон про поширення дезінформації. Так, там дійсно абсурдистика, 7 років в'язниці, 5 мільйонів, якщо юридична особа, можна ви ж зараз наполягали на тому, що, в принципі, жовта преса, яка всяку маячню дурню пише для того, щоб хайп... Не можна зловити. Їх забороняти, ну, так, от, скажіть, Тарасе, ми робимо тоді так, щоб... її ще цікавішу. Пане Тарасе, я вам гарантую, не можна забороняти. Є прекрасний винахід людства, от він є, там стоїть. Пульт, дистанційний пульт. Не подобається? Чпук! Переключив. Це найбільше телеведучий, телеканал, олігарх, продюсер. Найбільше бояться, коли перестануть його дивитися. Це для нього смерть. Це для нього віртуальна смерть, творча смерть, коли він зникає в соцмережах, в ефірах, тому подібне. Тому це треба використовувати. Не треба робити з них героїв. Знаєте, борців за віру, що він бульварщина, це ми починаємо тоді перетворюватися, я не буду називати прізвище, але його називають, ну ви знаєте, штопаний. Розумієте? Такий все знає, з ним радяться всі світові розвідку світу, і він, ну розумієте, а всі реально розуміють, що це просто пустишка, надутий, але все одно штопаний якийсь там от, виріб, як колись називали, резинові зілля номер один. І я знову ж таки повертаю до цього закону. Пане Тарасе, нас хочуть розсварити. Тобто, оця національна прес-карта, типу, є законні і незаконні. Але коли мені, тим більше в мене стаття «Державна зрада» ще висить... Це виходить, вони як ГОСТ хочуть сказати, оце якісні журналісти, а це, ну, таки не дуже якісні. Ні, давайте я так вам зроблю аналогію. От то були колись реєстрові козаки, які лягли під Катерину, да? Після, як вона розвалила Запорізьку Січ. А це, типу, як то називається, добробатівці. Що ми нікого не підчиняємося, а в зв'язку з тим, що немає війни, то вже давайте там чи на Крим підемо, чи десь там добробатівцями підемо, десь там Францію навіть воювати. Ви знаєте, що козаки воювали, де тільки не воювали, і за іспанську корону, такий і за французьку. Легіон, можна сказати. Так, да, розумієте, це люди, яким, в принципі, не треба, щоб жінка мозги виїдала, а тут вольниця. Сам п'ю, сам гуляю, сам се стелю, сам лягаю. Ну, розумієте, це стиль життя. Вітер, степ, зброя. І мирна людина – це тільки або для того, щоб пограбувати, чи свої там статеві якісь там прибамбаси використати. Все. Вони на нас дивляться, ці професійні вбивці, яких називають в цьому світі дикі гуси, яким байдуже, вони, до речі, їх куча на Донбасі бачу. Бо там питалися, я бачив російських найманців. Але там хоча б по-чесному. Бо коли найманець вбиває найманця, таке, за гроші, це слуги сатани. Я їх... Але коли найманець, а з цієї сторони гарматне м'ясо, якийсь вуйко, простий фермер, якого на вулиці спіймали, як тоді це робили в 14-му році, викрутили руки, без жодного навчання, без жодного якийсь автомат дали сторічної давності зі складу і ржавий, і йди, воюй, коли він навіть в армії не служив. Ви подивіться, які ми трати несли. Хоч я тоді, коли ви бачили цей кусочок відеозвернення, це було 17 січня 2015 року, початок року, перед Водохрещем. Я не міг тоді просто мовчати, бо там ніби буцімто підписали Мінс-2 і тому подібне. Тоді ще не було цих десятків тисяч смертей. Тоді ще не було тих сотень тисяч поранених каліг. Не було мільйонів біженців. Тоді ще можна було договоритися. Там, якщо подивитися потім, я вас прошу, подайте, будь ласка, лінк на відеозвернення це, якщо подивитися всі 10 хвилин відеозвернення, там чітко є, як я розказував, такі пророчі речі про те, що добробатівці будуть зроблять крайніми в цій ситуації. Це все є. Ну, на жаль, тоді мене не послухали, руки цього в камеру і показово так, щоб інших залякати. Зараз теж, до речі, мене можуть будь-який момент заарештувати. Ну, ви повинні зрозуміти, якщо мене та тюрма не зламала, зараз тим більше не зламають тюрма. Но, якщо ви лишаєтесь на свободі, я вас, всі, хто мене теж, колеги, журналісти дивляться, якщо ви промовчите, ви будете наступні. За вами знову прийдуть тоді, як за мною прийшли, бо коли ви промовчали. Тому це для мене дуже важливо. Якщо є можливість така, будь ласка, солідаризуйтеся. Бо тому що нас хочуть розсварити. Ти правильний журналіст, ти неправильний, ти не можеш, апріорі журналіст, як четверта влада, він не може займатися, перепрошую, медіалізингом, від слова лизати.
Журналіст, він має, як пес, знаєте, пес правди. Він має кусати владу, він не має дати можливості владі навіть найменшого шансу, щоб вона скурвилася. Всякими журналістськими розслідуваннями, то все. А ті, що хвалять владу, нехай буде. Це має бути прес-служба, це має бути піар-агенція. Але за гроші, плати. Це зовсім інше, це не журналістика. Це те, що я називаю медіа-лізінг. Тому я закликаю, я заклинаю всіх, якщо не дивіться, якщо навіть нас, цих ще в'язнів сумління, знов кинуть до буцегарні, не мовчіть, бо ви будете наступним. Це щось таке оптимістичне більше. Знаєте, я б, мабуть, не таке сильно оптимістичне. Я хотів би, ну, мене, у мене є таке запитання, воно достатньо складне, мені здається, буде. Да. Ви працювали як безпосередньо військовий журналіст. Були і бачили на власні очі, що там відбувалося. Можете сказати саме страшне, що Тарас, ви там бачили? Тарас, на моїх очах вбивали десятки людей. Я в моїх руках, знаєте, я не хочу це навіть згадувати, бо тому що це, виходить, ми можемо внести негативну енергетику, розумієте? Я бачу більше, як інші журналісти, бо я був в саму гарячу фазу війни. Я був весна-літо 2014 року. Я був перший журналіст від столичних ЗМІ, акредитований по обидва боку фронту, як це вимагають стандарти об'єктивної журналістики. Але я не хочу про це говорити, особливо коли зараз. От, наприклад, моя адвокатеса Тетяна Миколаївна Монтян. Яка вона там говорить, що вона там різка, матюклива, вона правдива. Вона не бреше. І вона зараз дзвонить, ми з нею спілкуємося по скайпу, вона говорить: Руслан, я приїхала, бахкає по центру, важкою артилерією по центру Донецька. Вона приїхала як адвокат, там в неї клієнт є. По центру Донецька бахкає, ми кожний раз тут випиваємо за столом, перепрошую, такі подробиці, але ми вже тут як фаталісти. Добре, що не в нас попало. Ви розумієте, що коли шостий рік війни, помінявся президент, помінялася Верховна Рада, докорінно. Всякі ті міністри, генпрокурори, всяка та лабуда. А війна продовжується. Це означає, що нема влади. Ну, бо нема влади. Це означає, що державна машина далі наживається на крові, на горі, на цих всіх сльозах, вдовинах, сирських і тому подібне. Це страшні речі. Тому, пане Тарасе, можна я не буду казати? Ну, ні, не буду казати, бо тому що в мене теж був посттравматичний синдром після тих всіх смертей, особливо я був на тій стадії війни, на стані найбільш гарячій, і тоді в Луганщині, в Донецьку було дуже спекотно, 40 градусів було в тіні, і тоді якось вже навчилися трупи мінувати, і оцей тоді вони або розтяжки ставили, або ставили F1 під низ, під труп, коли його хотіли прикопати, да, щоб він не смердів, щоб захоронити. То ви знаєте, оті на блокпостах, оті такі ямки, які роздулися, бо тому що трупи роздулися, і там хрестики. Я, до речі, там георгіївська ленточка, там російський триколор, там синьо-жовтий прапор. Розумієте, я думаю, боже, це ж люди, це ж чийсь син, чийсь тато, чийсь батько, ну, чийсь внук. Розумієте, тупо людей використовують, знаєте, як для своїх фінансових потреб, бо тому що тепер вже всі переконали, що це просто це не війна, це тупо бізнес-проект. Коли один олігарх не захотів другому олігарху віддавати, і потім під той шумок, знаєте, що сталося? Пани деруться з козаків чуби. Ну, власне, і тому давайте ми мали би, мені здається, конструктив в тому, що нести такий посил, що от я повертаюся до Тетяни Миколаївни Монтян, от вона зараз як народна дипломатія, вона робить в десятки разів більше, ніж ті всі, які там інститути, міністерства, ветеранів, тому подібне. Вона зараз просто показує і запрошує. Давайте, люди, почнемо їздити один другого в гості. До речі, влада цього боїться. І не дай Бог, постукає по дерев'яному, що Тетяну Миколаївну арештують на КП, як вона буде повертатися, бо вона ще там в Донецьку. Але, люди, їдьте, спілкуйтеся, хто має телефони, передзвоніть до своїх близьких, знайомих, скажіть, що ми не хочемо розділяти з владою її криваві злочини. Це ж так просто. Таким чином і тобі на душі стане легше, і тій людині, твоєму там другові чи там колишньому співробітнику, так, стане легше, слухай, дивися, ну все ж таки, значить, є шанс примиритися. Кожна війна закінчується. Кожна навіть сторічна війна. І давайте будемо сподіватися, що залишилось
недовго часу до того, що ми побачимо мирну Україну. Сподіваюся на це. Давай. Ми всі сподіваємось. І, дорогі друзі, да, була складна емоційна розмова. Ну, ви самі зачепили. Так, так, так. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «То блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал. Пане Руслане, дуже дякую. Дякую за цю розмову. Дякую вам. Сподіваюся, ще закличте. Обов'язково. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.